У Словаччині святкуватимуть Дні України. Планують різні заходи, фестиваль, продаж дитячих виробів для збору коштів, для підтримки дітей, а ще забіг «Ветеранська миля». 5-кілометрову дистанцію долатимуть поранені герої нашого часу. Військові з різних куточків країни прямували з Ужгорода. Там наші колеги поспілкувалися із ветеранами війни. Ну, йде бальцево. Це відео побратим Олексія знімав у 2015 році в Дебальцеві. Військові опинилися в оточенні, а ворог прямою наводкою обстріляв їхні позиції. Боєць пригадує, страшний звук оглушило, а потім хмари пилу. Тоді йому дивом вдалося вижити і вийти неушкодженим. Та от 8 березня 2022 року цей день, на жаль, в пам'яті залишиться не таким щасливим. Був мінометний обстріл, нас, мабуть, засік дрон ворожий. Я вискочив з машини і якраз впала міна. На ньому не було жодного живого місця. Постраждали обидві руки та ноги. Пережив не одну операцію. Завдяки медикам та підтримці коханої і дітей знову став на ноги. У Німеччині отримав сучасний протез. І тепер мало того, що ходить без проблем. Він ще й один із 5 ветеранів, які днями підкорили говерлу. Людина нібито не літає. Спочатку було тяжкувато, але потім вже звик до нього. Були в Карпатах, збиралися на говерло, збирали 10 мільйонів для наших підрозділів. Зібрали вже майже 8,5 мільйонів. У Василя з Дніпра схожа історія. Він доброволець. Під Бахмутом минулої осені ледь не загинув. Його буквально збирали по частинах. І нині в нього теж протез. Те, що живий, називає дивом. Мені відірвало ногу зразу. І ліву теж дуже покалічило. Перебило ключицю, перебило осколок в голові ще досі. Я якось не впав духом, не потеряв сознання і сам собі наложив жгути на обидві ноги. Тобто в мене розірвало і бронежилет, було все розірвало. І ждав підкріплення. Нині ці бійці в Ужгороді. Їх чекає дорога до Словаччини. Там збираються долати 5-кілометрову дистанцію на забігу «Ветеранська миля» у місті Кошице. Цей забіг є один в Словаччині, який в рамках Дня України є організований з 2021 року, 24 вересня. Прямо на 19 місяців початку російської агресії на Україну. Це така символічна дата, але воно так виходить на цей рік, на цю ветеранську милю. Забіг проходить в рамках Днів України у Словаччині. Організатори кажуть, таким чином прагнуть висловити підтримку нашій країні та її героям. Учасники забігу – військові із різних куточків України. Їх більше сотні. Я дуже радий тут ще те, що я зараз можу поспілкуватися з такими хлопцями, як я. У нас є що згадати, є про що поговорити, бо зараз після поранення це життя вже інше. І хочеться поспілкуватися також з людьми, які там за кордоном нас підтримують. Ми це цінимо. У кожного військового важкі поранення, але всі бійці залишилися незламні духом. Чи не кожен готовий і надалі захищати країну? Адже знають, борються за вільне та щасливе майбутнє своїх дітей. Своєї країни. Ми дуже чекаємо цього, коли вони вже поздихають, мабуть. Вірю, без цього ніяк. Слава Україні! Героям слава! Із Закарпаття з вірою у перемогу. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».